Severino Spinacciose. To hide our feathers, guts on fire together, free falling for the last time. Looking for somebody and crawling on the ground. Have no expectations, have no expectations. Simply anybody who's throwing me around. Come on, let's go. Дякую.
буде скоро суперпетто весною, приїдемо до кожного з вас в місто. А 17 грудня ми у мене буде 30 музикантів на сцені. Це буде презентація альбому «Обцюку з Львові» симфонічного оркестру. Тому приходьте, приїжджайте обов'язково. Я хочу сказати, що Мелою, він доводив всім талановитим хлопцям, дівчатам України, що, по-перше, потрібно бути в потрібному місці, потрібний час, щоб тебе побачили потрібні люди, а по-друге, щоб після того, як виграв, потрібно засучивши руку, щоб погано слово, закатавши рукава, пахати. Ти молодець, я тебе вірю. Я дуже дрижав, коли ти співав в Лісабоні, сидів там і трусився. Тебе дуже круто прийняв той зал і недооцінила жюрі Євробачення. Я просто був в розпачі, але я знаю, що ти не здаєшся, і я сподіваюся, що тебе будуть чекати не лише зали Києва, Одеси, Львова і всіх інших міст України, а й, дасть Бог, Бірмінгем, Лондон, О2, вау, погукайте, то я тобі знаю. Ваші оплески! Люди, без продюсера можна вийти.